Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Ягідний коктейль». І сьогодні ми поговоримо про соковитий фрукт диню. З вами Василина Куть та Олена Ковальчук. І ми розпочинаємо. Урожай українських динь достигає наприкінці липня та на початку серпня. Диня – це чудовий замінник солодощів під час боротьби із зайвою вагою. Скажіть, будь ласка, чи любите ви диню? Так. А чому? Бо диня є диня. Ні. А чому? Ну, вона знато солодка, я солодкого не сильно люблю. А що ви любите? Які ви любите фрукти? Лимон. Я просто люблю кисле. Диню також люблю. Чому? Вона солодка і дуже смачна. Цей фрукт вживають і в сирому вигляді, і використовують для солоних та солодких страв. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. Доброго дня вам. Розкажіть, будь ласка, про техніку приготування коктейлю із дині. Доброго дня. Щоб приготувати коктейль з дині, нам потрібно взяти диню, охолодити її, очистити від шкірки, від зернинок, від шкірки, пропустити через соковитискач. Трошки постоїв, вона осідає на дно м'якоть, ми переціджуємо її, охолоджуємо і приступаємо до приготування. На ковшику вже є сік, і щоб приготувати, да, ми даємо морозиво. Пломбір чистий, не фруктовий, так як ми до попереднього давали фруктовий гранатове морозиво, до того ми даємо чисто пломбір готовий. І приступаємо до збивання. При подачі даємо лід. Збили спільну однорідну масу, ми тоді наливаємо стакан, додаємо лід. Ми солоду не даємо, бо диня має свій солод, тоді до нього добавки не даємо. Прошу, смачного. Дякуємо вам.
грає роль у профілактиці раку та корисна для зору. 150 грамів м'якоті дині може забезпечити організм добовою нормою вітаміну А і С. Дуже корисне є сушене насіння дині. Воно покращує метаболізм, усуває запалення та покращує пам'ять. Деякі дослідження показують, що диня є корисною при серцево-судинних захворюваннях і процесах старіння. Не можна їсти диню при хворобах шлунка, нирок та жовчного міхура. Розкажіть, будь ласка, що лікує диня і скільки її можна вживати взагалі на день? В середньому рекомендують вживати диню об'ємом від 150 до 300 грамів. Але цей прийом не зараз здійснювати, а протягом дня, там, по кусочку, там, тричі на день. Вона дуже корисна, вона має багато клітковини дуже. Ця клітковина досить гарно впливає на наш кишечник. Але є такі, диню, наприклад, не можна вживати людям, наприклад, мамам, які кормлять груді дітей, бо дітей буде здуття живота, бо ця диня передається з молоком, ну, ферменти певні, і не всім її можна їсти. Плюс велика кількість дині, так відомо, що там також багато фруктози, буде теж впливати на здуття. Тобто, чи диню можна їсти? Можна, але той об'єм має бути невеликий. Вона досить гарно впливає на наш кишечник. Вона покращує виділення жовчних кислот і збільшує перистальтику. Перистальтику – це тобто, покращує травлення, але в великих об'ємах навпаки, вона знижує перистальтику. Типу, все в добрих мірах. Покупкою понюхайте диню. Диня повинна мати виражений запах. У дині зелені жилки допустимі, але диню із зеленими плямами брати не варто. Якщо ви купуєте нарізану м'якоть, з'їжте її якомога швидше. Бактерії в цьому випадку розмножуються дуже швидко. А ще, якщо у дині є хвостик, він повинен бути сухим. Злегка хлопніть по поверхні дині долонею. Якщо звук глухий, отже, м'якоть стигла. Це баштанна культура, і для нашої місцевості вона трошки така диня дивнувата називається, так, для вирощування. Як правило, їх завозять, а самі ми не вирощуємо. Але ми бачимо, що і клімат трошки міняється в нас набагато тепліший, тому дині сміло можна вирощувати. Але для того треба мати відкриту ділянку ґрунту. Ґрунт має бути піщаним. Якщо ж піску немає, треба трошки його завести. Перекопуємо, розрихлюємо. Також диня не любить кислих ґрунтів. Отим, якраз те, що в нашій місцевості забагато гумусу вносити не можна. Все-таки середовище має бути більш нейтральним. І я вже сказала, що ґрунт добре для дині піщаний, як і для всіх інших баштанних культур. Коли її сіють з початку травня, або, ну, тобто в першій половині травня, бажано до 15 травня вже її висадити. Ділянку, звичайно, вирівнюють, тому що навіть невеличкі горбочки потім її будуть затіняти одну від другої, і вона буде погано дозрівати, і взагалі не буде тоді солодкою. В одну ямочку вносять 2-3 насінинки, щоб була більша ймовірність, що вони зійдуть. Котрась та й зійде та насінинка. Глибина має бути 3-4 сантиметри, але відстань витримують між динями навіть можна 1-2 метри. Не менше, тому що диня все-таки любить сонце, і вона, от як навіть і кабачки, потребують великої відстані, щоб вони краще пізніше дозріли. Звичайно, ділянку краще готувати з осені. Чому? Тому що якщо в нас не кислі ґрунти і навіть менша кислотність від нейтральної, потрібно внести гумус, але так, щоб він перегнив. І взагалі, то таке додаткове вам, якщо, наприклад, гумус вноситься тільки осінню, або навіть, якщо дозволяє погода, можна і на початку зими. Якщо ми внесемо гумус весною, це все може піти в ріст листки. Але не дозрівання плодів. І це причому будь-яких культур, навіть таких традиційних,
які в нас вирощуються, та сама картопля. Далі, це є баштанна культура, і обов'язково вона повинна мати простір. Коли саджанці сходять, можуть і три зійти в ямці, ми вибираємо один. Один найкращий, найтовстіший, який нас точно приживеться і далі буде жити. Так. Слідкуємо обов'язково, що ґрунт не був надто сухим. От, наприклад, в червні час у нас така буває посуха, а диня ще не дозріла, вона дозріває аж в кінець серпень-вересень в нашій місцевості. І тому ми змушені будемо її трошки поливати. Але поливаємо і зразу мульчуємо, щоб не утворилася оця кірка. Що таке мульчування? Ми знаємо. Багато зносять агроволокно. Ми, наприклад, не стелимо агроволокно, воно якось трошки штучно виглядає. Мульчувати можна скошеною травою. От в червні скошую зразу траву, просто травички обсипати, щоб затримувалася волога. Далі, добре би було, коли зійшов оцей, ми залишаємо один саджанець, його прикрити. Тому що червень може бути як і посушливим, так і надто спекотним, а може ще й бути і заморозки. Може бути досить холодним і дуже дощі, коли лють і дуже холодно. Для баштаних це не добре, холодна погода. Тому кожен саджанець, беремо пластикові пляшки з мінеральної, наприклад, води, зрізаємо дно і кожен саджанець накриваємо. І тоді поливаємо через шийку оцю. Також добре, якщо і травень дуже зимний, можна ще на цю пляшку поставити і 5-літрову з води, якщо вже дуже зимно. Тоді також зрізаємо дно, ставимо на цей пластик ще 5-літрову і такий в нас буде захист. Це є доступ і повітря, і є змога підливати, тому що якщо плівкою накрити, її треба знімати, підливати, постійно слідкувати за цим, а так тут видно. І вже тоді, коли погода становиться тепла, гарна, можна це все знімати. От. Тому таке висаджування дині. Скажіть, будь ласка, де краще садити диню? Диню, звичайно, краще садити тільки на відкритій місцевості, ніяких дерев поблизу. Ніяких кущів, тому що якщо кабачки, ми десь так навіть можемо під кущами, так, є місце, і вони тінь витримують і ростуть, то диня ні. Баштанні тільки відкрита місцевість. Ще одне, коли вона починає дозрівати, дуже важливо, щоб вона не торкалася ґрунту. От, наприклад, йдуть дощі, ґрунт сирий, і вона може з однієї сторони підгнивати. Тому під кожну диньку, вже коли вона така трошечки велика, так, стелимо, можна дошку покласти, можна шифер покласти. А ще кладуть блискучу плівку. Це може бути і фольга звичайна. Тоді воно більше сонця вбирає. Тому її також варто захистити від гниття. Це також важливо. Під час сильної спеки баштанні культури ми також захищаємо, особливо диню. Бо, наприклад, кавун, він має тоншу шкірку і він так не зварюється, а диня має грубшу шкірку. І тому, якщо сильна спека і динька росте, після полудня ми накриваємо до вечора її, можна газетами, можна просто лопухами, тобто великими листками, так, щоб менше сонця на ню попадало, інакше вона просто звариться і не дозріє. І навіть можна присипати її, диня приєднується до пагона, двома трьома жменями піску, щоб він також не висихав надмірно. Дякуємо. На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль. До зустрічі у наступних ефірах! Ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди.